Давай сделаем глазик, да, правый ему получше выделим зрачок. Доведем там, где маркер у нас не получился. И медальку сделаем тогда, герб на медальке. Запоріжці Денис Антюхов та Ганна Соловйова дороблюють останні штрихи на стінописі. На фоні прапора України вони зобразили пса-сапера Патрона, що працює разом із рятувальниками. Вирішили Патрона, тому що це вже наш герой України сучасної. І ми побачили, що у багатьох містах України його вже малюють, він з'являється. І тому вирішили, що Запоріжжю теж потрібен свій Патрон. Дітлахи просто в захваті, бігають, фотаються, дякують. Кричать «Слава Україні! Слава ЗСУ!». Розписують стіни фасадними фарбами та пігментами. Через спекотну погоду роботу розпочинають ближче до вечора. Ця робота була найшвидша з усіх, зайняла приблизно в общій складності тиждень десь. Чи були якісь складнощі? Так, складність була єдина, це, звісно, погода. Було дуже жарко, тому виходимо десь після 3-4 годин. Щоб було комфортно працювати. В нас є дуже велике бажання покривати це зверху лаком фасадним, спеціальним. І там гарантія на малюнок буде йти десь 5 років мінімум. Це патріотично так. Круто. Ну, мені подобається. Це вже третій стінопис у Хортицькому районі Запоріжжя за останні 2 місяці. В планах художників – створити ще близько 10. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.